Добрий день, правозахисник Сіяниці Олексій. Коротенька доповідь. Вирубка лісу та парків та навмисне травлення дерев живих. Виходить, що звернувся до мене там Степан Михайлович. Прізвище просто не кажи, то що боїться. І він працював в Святошинському нашому лісгоспі. Проробив десь до 10 год, і це ми там зустріли з ним на правозахисних акціях, коли ходили на Пущу Водицю захищати ліс. І кажу, чому ж та сам, у нього питаю, чому дерева в Києві масово сохнуть? Здає таке запитання. Він каже, кажу ж, бачив я неоднократно, таке не раз. Я в нього питаю, це хвороба дерев, чи що це з деревами твориться? Він пояснює, розказує, що ті, хто планує забудову, і ті, хто має зв'язки з владою, що роблять по цій темі, виходить? Рік, два, три, заливають маслом, отроботкою такою, там, після трактора, після машини, там, не знаю, там. Отработка, мастило вредне, як то кажуть, мазут, блин, ёлки-палки. І заливають, їхні представники заливають в коріння рік, два, три. Дерево, виходить, автоматично гине. І чиновник документує потім, цей чиновник там того чи іного району, документує сухі дерева. У мене вже сухі дерева були живі, уже сухі. І залишається, виходить, що? Вид роботи. Вирубка цих, як то кажуть, цієї плантації. Залишається пуста площадка і якраз тобі вже готова для забудови. Так що думайте, наскільки це правдиво. Я перевіряв, і є таке діло. Дякую.